Вже другий тиждень триває зміна у відпочинковому таборі для обдарованих дітей «Лідер». Тут для них організовують і проводять різноманітні активності. Кожен день у таборі особливий. Сьогодні для них організували військово-тактичну підготовку. Службовці районного територіального центру комплектування продемонстрували дітям справжню бойову зброю. З чого ми починаємо розборку зброї? З того, що перевіряємо її на незаряженість. Тобто від'єднуємо магазин. Щоб від'єднати магазин, нажимаємо фіксатор до магазину. Магазин від'єднали. Далі знімаємо зброю з запобіжника. Дивимося на зброю, не на мене. Потім відводимо затворну раму в самий кінець. Перевіряємо, що в каналі ствола немає патрону. Цю раму ми не супроводжуємо. Отак не робимо. Ми її відвели в крайнє положення, кинули. Далі зробили контрольний спуск. Детальний інструктаж пройшли, тож можна і самим потренуватися збирати-розбирати автомат. Професіонали це вміють робити на швидкість, а діти лише запам'ятовують назви складових калаша та намагаються повторити дії за інструктором. Загалом для лідерців облаштували 3 станції. На наступній вони могли дізнатися детальніше, що таке тактична медицина. Тактична медицина – це комплекс заходів дій, направлених на збереження життя та боєздатності особового складу в умовах бойових дій. Єдина мета, яку ставить про собою тактична медицина, це збереження боєздатності підрозділу для виконання поставленої бойової задачі і недопущення нових втрат. Тобто, задача зберегти кожного і не допустити великих втрат більше. Військовий медик розповів, які є види уражень, якими засобами можна допомагати постраждалій людині. Що робити першочергово, а що згодом. Як робити перев'язку, допомагати при зупинці дихання та зупиняти кровотечі. Все дізнались лідерці. Найзручніше – відноситься прикутнику життя. Тобто передня частина тіла, куди достають обидві руки. Чого обидві руки, хто вас каже? Як ви думаєте? Щоб якщо одна рука ранена, якщо одна рука не здатна, і іншу. Тобто, якщо поранена права, щоб він лівий міг працювати, що ліва, відповідно, правий. Ложиться в такому місці, щоб обидвома руками доставали. Тобто, в основному носять отут, між плечем і шиєю, на ключиці. Клямка, і ось тут він кріпиться. Потім, в випадку поранення, достаємо, да? Якщо ліва рука, наприклад, поранена, достаємо, розправляємо, накидаємо на кінцівку, в натяжку, для того, щоб він не перекрутився, бо нам треба оця липучка, дуже важливо. Натягуємо під саме плече, тобто він з цієї сторони під плечем, з цієї сторони під пахою, так? Потім затягуємо липучку до цього фіксатора і починаємо крутити вороток. Вороток крутимо, коли боляче, ще 3 рази. Він робить, ну більше робить. Тиск. Побачили табірчани і деякі приклади озброєння військових. Зокрема, розповіли дітям про ручні гранатомети одноразові і багаторазового використання. Це вже багаторазовий гранатомет РПГ-7. Він працює. Бачимо, так? Ось макет гранати. Вона складається з 2 частин. А саме це бойова частина гранати та пороховий заряд. Вони зберігаються завжди окремо. Тому якщо ви десь виявите десь щось подібне до цього макету, ні в якому випадку ми до нього не наближаємося. Запам'ятали, так? Даного типу гранатомета маємо так і саме, так? Приціл та прицільну планку. Вони складаються. Перед тим, як здійснити постріл, гранатометник вкладає саму гранату в каплю ствола, відкриває прицільні приводи. Бачимо, з цієї сторони уважно дивимося клавішу, так? Так. Це клавіша запобіжника. Дітям показують зброю не лише для того, щоб вони знали, як вона виглядає, але щоб ніколи не чіпали, якщо десь раптом побачать у відкритому доступі. Це все ж предмет підвищеної небезпеки для дорослої і для малої людини. Та найбільший інтерес і захват у дітей викликали дрони. Дрони використовують не тільки військові, а й різні сфери, так як і пожежники для виявлення осередків вогню чи агропромислові організації, які кроплять поля. Тобто, ну, в різних сферах використовуються дрони. Що вам розказати по цим дронам? Цей дрон є фірми DJI Mavic 3, який літає досить так високо. До них різні настройки,
Тобто до 1000 кілометрів заводські характеристики. Да. Ну, їх прошивають і вони літають набагато далі. Тобто, щоб ви для себе уявили, так, в заводських характеристиках дані типи дронів піднімаються на висоту до 500 метрів. Це вище цього дому. Да, це вище, набагато вище цієї будівлі. Так? В дальність такого даного типу дронів це до 30 тисяч метрів. Математику вже вчили? Так. Це яка відстань? Скільки? 3 кілометри. Це 30 кілометрів. Да, це 30 кілометрів. Теорія то цікаво, а от практика то взагалі захват. Військові влаштували лідерцям справжнє аерошоу. Продемонстрували і на яку висоту піднімаються, яку маневровість мають дрони. Та й чіткість зображення дітей вразила. Військова підготовка – це було лише однією з тематичних активностей дітей. Загалом, щоб їх відпочинок у таборі був змістовним, дбають працівники будинку дитячої та юнацької творчості. Цікаво і змістовно проходить життя профільної зміни відпочинкового табору «Лідер». Забезпечують дозвіллєву діяльність наші педагоги, педагоги будинку дитячої та юнацької творчості. В табірній зміні діють багато майстерень, це і спортивні, і туристична майстерня. Також діють три танцювальні майстерні спортивного бального танцю, класичного танцю, естрадного танцю, сучасного танцю, фотомайстерня, паперова майстерня. Також багато різноманітних дозвіллєвих заходів. Учора, наприклад, у нас був квест «Як козаки сміло й мандрували», а також конкурсно-розважальна програма «Топ-модель по-смілянськи». Сьогодні, як ви бачите, у нас початкова військова підготовка. Завтра діти мандрують у екскурсію на Волошкове коло в місто Черкаси, а також у місто Переяслав, у музей під відкритим небом. В понеділок на дітей чекає конкурсно-розважальна програма «Кліпмейкер». Ще тиждень відпочинку у лідерців попереду. Дні у таборі дали змогу хлопцям і дівчатам зарядитись позитивними емоціями та новими знаннями і навичками.